Зникла мешканка села Яблунів Наталія Гаврилишин, 74-го року народження. Останній раз вона виходила на зв'язок о 19:45 і повідомила, що добирається додому пішки. Після цього зв'язок обірвався. Останній раз вона казала, що вона за Пішівцями, що йде пішки додому, добирається. Жінка ще просила, щоб вона десь попросилася ночувати або що, і тоді після того зв'язку не було. Після зникнення жінки її дочка написала заяву у поліцію. Правоохоронці два дні шукали зниклу безвісти. Потім до них долучилися жителі громади. Сьогодні взагалі зібралися громада села Яблунів. Пішівці там ходять, вчора полювали, мисливці ходили, шукали. Останній раз її бачили у селі Більшівці. Пошуки тривають уже третю добу. Почекали випогодження, щоб розпогодилося, і вирішили теж поїхати. Зібрати жителів села, передзвонили до всіх людей, поширили у Фейсбуці, зібралися дуже організаційно, біля 30 чоловік. Якщо ви знаєте місце перебування зниклої жінки або будь-яку іншу інформацію про неї, то просимо повідомити у поліцію.